Пане Романе, ми всі чули від військовослужбовця Збройних сил України із позивним «Мадяр» про ситуацію у Соледарі. Буквально декілька годин тому виставив він це відео. Хотілося би детальніше з вами поговорити про ситуацію на сході нашої держави, зокрема Бахмутський напрямок, де нині найважче, мабуть. Про що можете розповісти, так, про що можемо говорити щодо ситуації навколо цих міст? Наш батальйон, батальйон «Свободи», знаходиться на Бахмутському напрямку, безпосередньо в околицях міста Бахмут. Скажу наступне. Москалі намагаються вже який місяць поспіль продавити оборону, досягти хоча б якогось успіху по місту Бахмут. Та все ж наші позиції оборони стійкі, сильні, і ми не даємо їм просунутися ні на крок. Можу сказати, ось буквально пару хвилин тому назад, південніше міста Бахмут, окупанти намагалися прорвати позицію оборони, і ми, як артилеристи батальйону «Свобода», нанесли їм нищівного та разючого удару, і 12 москалів вже удобрюють чорнозем українського Донбасу. І ще 12 залишилися там пораненими. Я наголошую на тому, що залишилися, адже окупанти абсолютно ніяк не реагують на своїх поранених. Вони їх просто покидають на полі бою. Причому що ці чмобіки, чи то вагнерівські, там ми не запитуємо, хто безпосередньо, який ворог перед нами. Та все ж наступна хвиля, яка рухається одразу ж за ними, вони то рухаються не медиваки, рухаються не медики на допомогу своїм пораненим, а рухається просто наступна хвиля. Просто наступна хвиля, яка лягає, по суті, там же. Тому ситуація на Бахмуті зараз доволі складна. Плюс до того ж морози, що останні дні тримаються в повітрі, це до мінус 15, що було. Вони ускладнюють роботу наших хлопців, наших захисників, захисників свободи. Та все ж вони тримаються, тому що любов до України, до своїх родин і ненависть до окупанта, ненависть до тих потвор, які сунуть ордою на нашу землю, вона змушує нас триматися і обороняти Україну, обороняти Бахмут. Так, безумовно, наші бійці розуміють, за що вони воюють. Пане Романе, почули вас з приводу ситуації довкола Бахмута станом на сьогодні. Зовсім недавно бачив у мережі відео і кадри зйомок з квадрокоптера там, чи БПЛА якийсь, де було фактично видно, скільки трупів росіян, вони розкидані по полях довкола міста Бахмут, довкола інших населених пунктів. Чи справді це так? Чи відповідають ці кадри дійсності? Так, ці кадри відповідають дійсності. Я на власні очі бачив теж від наших хлопців підрозділу «Свободи» артрозвідки. І бачив роботу, яку наносить наша артилерія, яка просто знищує цих окупантів. І знову ж таки, вони йдуть по своїм трупам. Так, під Бахмутом завалено все московським окупантом. Трупами московських окупантів. І про 200-х і мова не йде. Вони просто гниють на підступах до Бахмута. Вони своїх 300-х не забирають. Вони просто не забирають своїх поранених, які теж замерзають. Власне, не шкода, не шкода. Абсолютно ніяк. Собача смерть. Та все ж таки, це який рівень цинізму, який рівень знецінення всіх моральних та етичних норм в окупанта. Тому, власне, так, правда. І скажу вам так, чим більше їх тут поляже, тим менше їх буде в подальшому. І менше їх буде лізти сюди, на наші землі.
Це точно. Пане Романе, ось ви сказали, що вони залишають своїх 300-х просто на полі бою, так, не забирають, не евакуюють, абсолютно ніяк не намагаються їх допомогти, їм допомогти. А чи, можливо, добивають своїх просто там вже в окопах, якщо вони зазнали поранень? Тому що від військовослужбовців теж подекуди чув такі історії. Я думаю, що з таким відношенням, яке присутнє в ворога, то я думаю, що якщо там складні якісь тяжкі 300-й, ним ніхто не займається. Абсолютно, думаю, ним ніхто не займається. І переконаний в тому, що так, їх там добивають, тому що або, можливо, навіть використовують його як ширму, щоб за ним просто ховатися, або ж використовувати його як якусь приманку для того, щоб вивідати якісь певні наші позиції. Ми вже стикалися тут з багато чим і, в принципі, не дивуємося, абсолютно нічому не дивуємося. Ми готові до будь-якого повороту подій. Єдине, що зараз дійсно бентежить і заважає нам, це холод. Насправді дійсно холодно. Хлопці наші з батальйону «Свобода» мерзнуть дуже, тому що працюємо 24 години на 7, відбиваємо їхні атаки. І скажу вам так, була б змога працювати 25 годин, ми працювали б 25 годин. Та все ж холод дає про себе дуже знати. Хлопці втеплюються, як можуть. А те, що там гниє десь тіло мертвого окупанта, ну, Бог з ним це гниє. Пане Романе, скажіть, будь ласка, що нині із забезпеченням, чи всього вам вистачає? І що можете сказати про оснащення саме ворога, так? Про їхні якісь, можливо, засоби для утеплення, як ви кажете? Тому що бачив відео, де десь під Бахмутом росіяни просто мерзнуть в тих окопах і, ну, нецензурно висловлюються з приводу свого командування. А ви можете сказати, можливо, на що необхідно зараз вашому підрозділу? Тому що нас дивляться люди, волонтери, і, можливо, зможуть задонатити чи якось допомогти підрозділу. Те, що мерзнуть там окупанти, то нехай мерзнуть. Нехай мерзнуть і замерзають. Абсолютно ніякої проблеми я в цьому не бачу. Навпаки, я в цьому бачу виключно позитив. Те, що вони ображені на своє командування, те, що вони чимось незадоволені, ну, менше з тим. Нехай. Він знав, чому він сюди прийшов. А прийшов він сюди на смерть. З приводу того, що потрібно нашому батальйону, враховуючи погодні умови, однозначно це потрібні теплі речі, утеплення. І теплі речі, це не мається на увазі громіські теплі, щоб як валенки чи то. А потрібні тактичні теплі речі, потрібні термуха, по суті, задля того, щоб бажано активно, тому що постійно в русі, постійно рух. І, власне, на місці майже неможливо сидіти на місці, тому що дуже масовані артилерійські обстріли. І скажу так, якби моя воля і боєприпасу так хоча б відсотків на 40-50, як має ворог, ми б їх спалили просто дотла тут в нішу цих окупантів. Це я вам говорю як артилерист. Так, пане Романе, почули ми вас. Дуже дякую вам, що доєдналися до нашого ефіру. Дякую за ту роботу, яку робите ви і ваш підрозділ. Якщо я не помиляюсь, то у нашої редакції є реквізити, які закріплені за вашим, врешті, батальйоном «Свобода», і потім це відео виріжуть на YouTube. Я впевнений, що люди зможуть доєднатися так і донатити на потреби захисників українського міста Бахмут. Дуже вам дякую, пане Романе. Нагадаю для глядачів, що Роман Конон, молодший лейтенант батальйону «Свобода» Нацгвардії України, був з нами на прямому зв'язку.